Сьогодні обличчя цих дітей усміхнені. Вони охоче спілкуються з аніматорами, обіймаються та тримаються за руки. Дуже приємно. Так. Для українського суспільства імена цих дітей дещо незвичні. Та для найменших адаптація до нового оточення та культурного середовища проходить значно легше, аніж для дорослих. На камеру більшість говорити не хочуть. Хтось посилається на мовний бар'єр, а хтось просто соромиться. А Ян із Сомалі – радше виключення. Дівчина розповіла, що вже 4 роки живе на Україні. Приїхала сюди через військовий конфлікт, який триває на батьківщині ось вже третій десяток років. 4 роки, я чуюсь нормально, слава Богу. Нравится, как чистый, такие работы, ничего нема. Под Украине нравится мне. Зараз тут живуть 50 дорослих та 22 дитини. До Дня біженця у притулку для біженців організували свято. Найменші мешканці закладу отримали подарунки. Тут вже знайшло домівку більше, ніж 1600 осіб. Це шукачі притулку і офіційно визнані біженці, які мають право проживати на території України. Вони не просто проживають, вони мають можливість навчатися, вони мають можливість ходити на роботу. По проєкту за допомогою фінансуванням агенції ООН у справах біженців є у нас викладач української мови. Ці люди, які знаходяться тут в пункті, навіть в частному секторі, наш філолог займається групами на різних рівнях вивчення української мови. В притулку організували і групу для вивчення комп'ютерної грамотності. Це може знадобитися у роботі. Біженцям та тим, хто цей статус ще не отримав, всіляко допомагають інтегруватися в українське суспільство. Біля 21 національність проживала у цьому в нашому пункті в Мукачево і в Перечині. На даний час у нас проживає 72 особи. Це шукачі притулку із Афганістану, Сомалі, Нігерії, Конго, Судану. Також є вихідці із країн СНГ. Це Таджикистан, Узбекистан. Вони хто в процедурі оскарження, хто в процедурі отримання статусу біженця, а деякі з них вже отримали статус біженця і проживають поки що у нас. Тут їх вчать жити з чистого аркушу. Нерідко мешканці притулку знаходять свою половинку. Також не залишаються без правової допомоги, яку, до слова, вони отримують безкоштовно. Україна взяла на себе такі зобов'язання, як захист їхніх прав і інтересів. До нас звертаються такі шукачі притулку. Буквально цього року у нас розглядалося 4 справи, із них лише одна, це по, наскільки я пам'ятаю, по громадянину Грузії була відмова і судом підтверджено ця відмова в наданні притулку. Решта були задоволені, це позитивний досвід. Процес інтеграції для цих людей непростий. Хоч в більшості інший колір шкіри та інша культура, вони мають право на повноцінне життя та мирне небо над головою. І вони, як ніхто, потребують підтримки та розуміння.